Всім привіт! Я Оля, ви на Бігус.Інфо. І ні, штучний інтелект не захопив Бігус.Інфо. Я просто хотіла погратися на ностальгії тих, кому за 30, а заодно додати трохи барв в сюжет, бо сьогодні ми продовжуємо досліджувати кіберпростір. На жаль, не той, де усілякі геймерські турніри і суцільні білі хакери. Інший. Кіберполіція викрила учасників 2 злочинних організацій. Поговорив з прокурором, каже мені $100 000. Кіберполіція припинила діяльність шахрайських кол-центрів у 3 областях України. В місяць за кожну дівчину, яка працювала на студії, я повинен був платити $100-150. Кіберполіцейські ліквідували у Хмельницькому шахрайський кол-центр. Деякі студії вони могли працювати там рік чи більше, і їх ніхто не чіпав. Так, сьогодні ми знову говоримо про профільних правоохоронців, які стоять на захисті українців від фішингів, картингів, ворожого ІПСО і бережуть українські платформи та реєстри від зламів. Але, як показує практика, серед них є й ті, що водночас обкладають даниною всіх, до кого дотягуються. Така вже в нас кіберполіція. Скарг на їхню роботу, як і на їхню бездіяльність, ми в останні тижні наслухалися більше, ніж вдосталь. Кілька тижнів тому ми випустили матеріал про керівника цієї структури Юрія Виходця, у якого в декларації повісилася миша, а по факту там вілла під Одесою на Рідні, чиясь новенька беха і гори ювелірки в типу колишньої дружини. Я недолев с нулевым солнцем. Я недолев с нулевым солнцем. Еще раз повторяю. Я недолев с нулевым солнцем. Але кіберпол – це ціла структура, яка явно не починається і не закінчується на одному лише керівнику. Це дуже складне питання. Тож я пішла далі, і тепер ви дивитеся наступний ефір, в якому помістилися одразу кілька персонажів – топів кіберполіції. Там все по класиці. Новенькі квадратні метри, остогидле слово «лакшері», неймовірно детальні інстаграми і фантастично багата рідня. Є на що подивитись. Але давайте по порядку. Ось це підписка на канал для тих, хто ще досі з якоїсь причини не підписався. А ось це вподобайка цьому ефіру. Я не Морфеус, вибору не даю. Тож беріть вже, будь ласочка, обидві і давайте починати. Співробітниками департаменту кіберполіції проведені 56 обшуків майже по всій території України. Знайомтесь, це Олег Заворотній, який в статусі заступника в кіберполі з'явився ще до призначення Юрія Виходця керівником і продовжив працювати вже з ним. Взагалі, Заворотній тут старожил. Замом він став в 2019-му, а до того очолював один із відділів. Часу, щоб розібратися з електронним декларуванням, у поліцейського, відповідно, було більше, ніж вдосталь. Але, аналізуючи документи, ми чомусь постійно натикалися на дивні дива. Отже, до 2019 року Олег Заворотній не декларував жодної нерухомості. Зазвичай ми в таких випадках віджартовуємося в стилі мабуть, ночував в авто, раз ніякого житла не вказував. І цей випадок не є винятком. Поліцейський кілька років поспіль декларував лише зарплату і Lexus 2007 року. GX 470 – дуже містка машина, але навряд та могли б на регулярній основі проживати 2 дорослих і ще 2 дітей. Але приходить 2019-й і стається перше диво. Заворотній отримує підвищення і стає заступником керівника. У нього з'являється нова дружина – цивільна, а попередній, ще офіційній жінці жити в Лексусі, схоже, набридає. Тож вона переїжджає до великої, на 120 квадратів квартири в ЖК «Абрикос» в Києві. Квартиру записують на неповнолітніх дітей. В чому диво? В тому, що квартиру діти поліцейського отримали в подарунок від батька Заворотнього, який купив її ще в 2013-му. Так, виявляється, що весь цей час в дідуся була простора трьошка в Києві, а проявилася вона в декларації кіберкопа тільки от в той момент. А якщо геть серйозно, то невже хтось має повірити, що родина не мешкала в цій квартирі і раніше? Оскільки місце реєстрації та проживання збігалось, додатково відомості про користування квартирою мною не зазначались.
Але от до декларації квартира все якось не доходила і не доходила. Може через те, що було вкрай складно пояснювати походження коштів. Зараз таке помешкання коштує в районі 12 мільйонів гривень. Перший власник, у якого батько Заворотнього викупив квартиру, віддав за нього $180 тисяч. Ця інформація міститься в реєстрі. Так, це 2013 і за курсом на той час це приблизно 1,5 мільйона гривень. Але давайте відверто, на той час 1,5 ляма – це ого-го. Он у першій декларації кіберкопа, яку можна знайти, а це за 2015 рік, він вказує менше, ніж 100 тисяч гривень зарплати за рік. Менше з тим. Щастить після розлучення з нерухомістю і самому поліцейському. В нього з'являється нова дружина Юлія і нова теща, на яку вже у 2020-му оформлюється двушка в ЖК «Комфорт-таун» в Києві. Це класний закритий комплекс, де зараз квартира такої ж площі коштує приблизно 7,5 мільйонів гривень. Це якщо з ремонтом. В цю квартиру і заїжджає поліцейський з другою дружиною. Це знову ніщо інакше, ніж диво, бо ні до цього, ні на той момент теща ніяким бізнесом не займалася. І думаю, в якийсь момент родині і самій стало зрозуміло, що це дещо підозріло. Тож у 2023-му жінка оформлює собі ФОП з основним кведом «Ресторанна діяльність». І буквально за декілька місяців купує ще одну, таку ж за площею квартиру тут же, в Комфорт-тауні. Пішли справи. Очевидно, пішли. Але навіть і це ще не все. Нова дружина поліцейського теж мала ФОП і в перші роки заробляла буквально копійки. Але з того ж 2023-го їй теж якось поперло. ФОП приносить їй майже 4 мільйони гривень, а в наступному році вже більше 5 мільйонів, прямо під ліміт. Тож родина дозволяє собі пересісти вже в Land Rover Discovery, та хоча й доволі демократичну єшку, але все ж від Mercedes. В квітні ж 2025-го Юлія Заворотня докупила ще одну квартиру в Комфорт-тауні, теж двушку, що означає, що і вартість десь така ж, як у попередніх – близько 7,5 мільйонів гривень. Від проживання в старому Лексусі до столичного рантьє. Могла б називатися стаття про Заворотнього, якби ми були бізнес-виданням. Але ми бюро поганих новин. І цього разу вони в біса погані. Спочатку в рідні поліцейського звідкись береться пара сотень тисяч доларів на велику квартиру в Києві. Але він вперто демонструє всім, що проживає з сім'єю в старому авто. Далі нова родина різко починає показувати бізнес-успіхи і за лічені роки прокачує ФОПи так, що скуповує в дорогому ЖК квартир, які зараз разом тягнуть щонайменше на $500 000. По дорозі не забувши і про автопарк. Машини, щоправда, протримались у кіберкопа і його нової дружини недовго. Ну так, дійсно, ми ж до цього ніколи не бачили, як свіжозареєстровані ФОПи дружин, мам і теж правоохоронців роздувають заробітками під ліміти, щоб банально легалізувати все отримане. Ну, звідкись отримане. Оскільки запитання 1.3 стосується відомостей про право користування на нерухоме майно, яке не перебуває у моїй власності, та я потребую отримання відомостей від третіх осіб, прошу зазначити період та об'єкти нерухомого майна, які становлять суспільний інтерес, оскільки із запиту наведені параметри неможливо встановити через формулювання «упродовж останніх років цих квартир одна з квартир». Водночас із дружиною я спільно проживаю з кінця 2019 року без укладання шлюбу та з 2023 року з укладанням шлюбу. Відтак, зазначення періоду запитуваної інформації має значення для надання коректних та достовірних відомостей. Так, це дуже цікаво. Тобто кіберполіцейський не в курсі, яку квартиру і де придбала його дружина, і це вже я мовчу про квартиру тещі, яку він в декларації вказує як місце проживання. Дійсно, які квартири? Ні, зараз на екранах ви бачите Одесу не тому, що я ностальгую за недавньою поїздкою туди в пошуках красивого життя начальника кіберполу, а тому, що знайшла там ще й не менш красиве життя його зама. Андрій Шаронов. В Київ переїхав з Одеси слідом за виходцем, коли той отримав тут топ-посаду. Цікаво, що Шаронов, який до того ніколи не працював в правоохоронних органах і в державних структурах загалом, сходу отримує посаду цілого першого заступника, тобто другої людини в кіберполі. Можу припустити, що пояснення тут максимально просте. Вони геть не чужі люди. Настільки, що їхні дружини проводять спільні вечірки. В
кіберполе, як я вже сказала, Шаронов потрапив не з державної служби, а з бізнесу. І не просто бізнесу, а з айтішки. Співвласник прибуткових IT-компаній кидає це діло і йде на поліцейську зарплату. Альтруїзм, патріотизм, відданість країні, громадянський обов'язок. Не знаю, як ще це можна назвати. Наш герой нехтує власним комфортом для того, щоб служити державі. Це заслуговує поваги. І ще й переїжджає в інше місто, залишаючи дружину та дітей. Ще ніколи діти не розлучались з татом на такий довгий термін. Позаду вже 3 місяці, попереду ще 2-3, а може й більше. Ніхто не знає. Це вже згадана дружина Шаронова Юлія. І отаке вона пише в червні 2022-го. Чоловік тільки-тільки отримав посаду. Далі було святкування річниці весілля. Щастя в тому, що ти знайшовся для мене у цьому великому світі. Мчу до тебе, мій А. До скорої зустрічі вдома. Ще далі – спільні подорожі. Люблю подорожувати на авто, особливо, коли за кермом чоловік. Це вже осінь 2023-го. У свій день народження Юлія публікує ось такий допис. Таким був мій 41-й день народження в обіймах найрідніших. Серед найрідніших, що логічно, і чоловік. Ось він. Це саме кінець жовтня. І от я це все показала не для того, щоб просто покоперсатися в чужому житті, ні. А для того, щоб показати, що в родині, принаймні в соцмережах, все було прекрасно. Але вже на початку грудня вони подають заяву на розлучення, бо... Спільне життя між сторонами не склалось, відсутнє взаєморозуміння, неможливе сумісне ведення господарства. Фактично, шлюбні відносини та ведення спільного господарства припинено, сторони проживають окремо. Не сперечаюсь, за місяць могло відбутися що завгодно. Розсварилися і миттєво вирішили офіційно розлучитися. В нього робота в Києві, вона в Одесі. Ну, може. Але отже проблема. В нас вже є приклад його шефа-виходця, який ніби як розлучився, але в інстаграмі дружини продовжилося суцільне кохання і мі-мі-мі. А потім виявилося, що в дружини в користуванні опинилися дорогі об'єкти нерухомості. А ще потім ми з'ясували, що вони продовжують проводити час разом. Бачите, розлучення – це така зручна штука, яка дозволяє більше не декларувати члена родини і все, що в нього з'являється. Тож, маючи отакий от референс, ми вирішили все ж детальніше придивитися до Шаронова. Трохи відмотаю назад. 2022 рік. Шаронов щойно прийшов в кіберпол. Прийшов з айтішки, тож в його декларації вказані якісь заощадження, квартира в Одесі, дачний будиночок, земля. Усе не нове і усе дружини. Ще автівки є, вони теж її. Всі ці активи просто нормальні. Нічого надприроднього. Айтішка точно могла дозволити Шароновим все це придбати. Дружина Юлія в той період публікує в своїх соцмережах щось отаке. Тато працює, мама красива. Ну і не посперечаєшся. Проходить час. До офіційного розлучення лічені місяці. І жінка починає демонструвати нам вже ось такі от сторіс. Так, світанки на фоні моря. Багато світанків. Настільки, що вони навіть зібрані в окрему папку. Але не в цьому суть. Важливо те, звідки вони зняті. ЖК «Мариніст Резиденс» в Одесі. Бізнес-клас, перша берегова лінія, лаунж-зони із видом на море, закрита територія і цілодобова охорона. Квадратний метр тут коштує $1500. Це зараз. Раніше ціна не сильно відрізнялася. Жодного слова про помешкання, звідки постила сторіс на той момент ще його офіційна дружина, в декларації поліцейського немає. Що й не дивно, бо за кілька місяців до розлучення пари квартиру тут записують на батька Юлії. Майже 150 квадратних метрів, як ми усі вже побачили, з видом на море. А це приблизно $200 000 без ремонту. А як ми бачимо на сторіс, ремонт явно є. Чому я кажу записують на батька, а не батько купує? Бо за даними наших джерел, офіційні доходи батька Юлії Шаронової на таку покупку не дотягують. І от якщо ще раз пригадати оце... Тато працює, мама красива. То одразу виникає прямо чимало питань. До купівлі доклався сам поліцейський? Знову ж таки, айтішка, яка була до держслужби, прибуткова. Але якщо ви чи ти можеш дозволити собі таку квартиру, то чому вона записана на батька дружини? Дружина там живе, періодично публікує сторіс звідти, але от приходить час подавати нову декларацію, розлучення і ніякої квартири в документі. Не думаю, що так буває. Чи буває? Зараз хороший момент попросити вас зупинитися на хвилину і написати свій варіант в коментарях.
А я поки розкажу про ще одну вкрай підозрілу деталь. Юлія після нашого першого сюжету про Кіберпол, точніше про його шефа, миттєво почистила свої соцмережі. І треба ж, звідти зникли якраз усі ті мальовничі світанки, зняті із вікна ЖК Marionist Residence. Здається, так теж не роблять, коли купують щось в білу. Та й розлучені ж вже з чоловіком-кіберполівцем. Чого переживати взагалі? Питання риторичне. Чи ні? А от в самого Шаронова і запитаємо. За наявною мені інформацією, отриманою зі слів колишньої дружини, мій колишній тесть придбав квартиру влітку 2023 року, та до кінця 2024 року квартира не використовувалася для постійного проживання і не могла використовуватися, оскільки перебувала у будівельному стані. У зв'язку із зазначеним та враховуючи те, що я та моя колишня дружина не маємо жодних майнових прав користування, оренди чи бенефіціарного інтересу щодо зазначеної квартири, підстави для декларування об'єкта нерухомості, зазначеного вами у запиті, відповідно до статей 46-52 Закону України про запобігання корупції та офіційних роз'яснень НАЗК, у мене як декларанта відсутні і не існували. Якщо до 2024-го квартирою не користувались, тоді чому Юлія Шаронова упродовж 2023 року публікувала сторіс із світанками із цієї квартири? Не думаю, що спеціально приходила туди щоранку лише для того, щоб записати відео. Тенденція, м'яко кажучи, паршива. Керівник Кіберполіції України, 2 його перші заступники. І в родині кожного знаходиться якась дорога нерухомість, якої немає в декларації. Знаходиться різке збагачення рідні, одразу після того, як вони реєструють ФОПи. Знаходяться дуже дивні розлучення. А це ми тільки почали дивитися, і вже отаке. Звісно ж, я в жодному разі не хочу знецінювати роботу кіберполіцейських, бо те, що вони роблять, це важливо. Тим образливіше стає, коли розумієш, що ця важливість часто нівелюється не дуже законними або й геть незаконними діями. Знову закінчую на сумній ноті, але не прощаюся, бо буде продовження. І буде воно вже дуже-дуже скоро. А поки поширюйте це відео, ставте вподобайки. Так YouTube зрозуміє, що воно цікаве, а ще саме суспільний резонанс працює на те, щоб розслідування призводили до наслідків для фігурантів. Дякуємо і до зустрічі!